Одеські школярі продовжують навчатися навіть на карантині. Більш ніж 70% шкіл надають дітям заняття у вигляді відеозаписів чи онлайн-уроків. Решта школярів отримують текстові завдання. Про це повідомили у департаменті освіти. Чиновники зазначили, що рівень захворюваності дозволяє говорити про можливість поновлення занять вже через тиждень. Найкраща ситуація складається для дитсадків. Відкрито 106 дитячий садочок, який був закритий на карантин, він вже працює. І кількість груп, які були закриті, скорочено, це трохи більше 20 залишається закритими. Завтра, думаю, що відкриють ще половину від цих 20. Тому дуже сподіваємося, що до кінця цього тижня буде прийнято рішення і ми все ж таки вийдемо на навчання з понеділка. Наздогнати навчальну програму розраховують на додаткових заняттях та індивідуальних консультаціях. У школах також планують ущільнити програму за рахунок скорочення часу на засвоєння на користь нових тем.